Динамо Київ наблизилась до сенсаційного прощання з тренером. Як перед матчем Барселона-Шахтар затроли головного тренера Георгій Судаков? Чому матч гірників зірвався з мережі на Росії? Хто став єдиним футболістом гірників, якого засмутило звільнення Ван Леувена? Яку цікаву ціль поставили перед Маріно пушечем керівництва Шахтаря? Хто із легендарних екс-зірок УПЛ несподівано заговорив про бажання переїхати грати в чемпіонат Росії? Та ефектний м'яч в оренді за кордоном від талановитого вигнанця Мірчі Луческу. Але перед початком, як завжди, не забудьте поставити цьому випуску вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. І не забувайте, що саме ваша активність та коментарі допомагають у розвитку цього каналу і популяризації українського ютубу. Тому всім небайдужим одразу дякую. Ефектний м'яч в чемпіонаті Грузії поклав Гіо Циташвілі, який грає там в оренді за місцевий Динамо Батумі і повинен влітку отримати черговий шанс в Києві. Футбол 24 повідомляє, що словацька Стреда зверталася в Динамо Київ з проханням відпустити до них Ігоря Костюка, який вже тривалий час працює з молодіжками білосиніх, але все ніяк не може дочекатися свого шансу в першій команді. Фішка Стреди в тому, що їх політика майже повністю побудована на роботі з вихованцями та молоддю. А отже, такий спеціаліст міг би відчувати себе там більш ніж комфортно. Костюк сам відмовив словакам, знову ж таки посилаючись на те, що все ще чекає свого шансу в Динамо. До слова, контракт Мірчі Луческу закінчується в кінці цього сезону, але, скоріш всього, румуна замінить Олександр Шовковський. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Барселона обіграла Шахтар з рахунком 2-1 і остаточно закріпилася в лідерах своєї групи Ліги Чемпіонів. Хоча насправді у другому таймі шанси були. Навіть Пушич після фінального свистку сказав, що йому сподобалась гра його команди. І він не поспішав із замінами, бо його повністю влаштовувала структура дій команди і змінювати було загалом нічого. А в паралельному матчі Антверпен розгромно поступився вдома Порту і остаточно закріпився в ролі аутсайдера, маючи за три тури 0 очок та різницю м'ячів мінус 9. Взагалі, головною ціллю, яку ставлять перед пушечем у Шахтарі, є стиль футболу. Не результати, не титули, а саме малюнок гри. Про це написав у своєму фейсбуці Сергій Палкін. До того ж, окремо він відзначив той факт, що в 19 років боснієць також жив період війни. І тоді змушений був залишити рідний дім. Тому він повинен добре відчувати атмосферу в команді і швидко знайти спільну мову з футболістами. Бо, наприклад, не встиг Патрік Ван Леувен покинути команду, а по ньому вже пройшлися Судаков та Конопля. Перший з яких на тонкому сказав, що від Дар'я Стерни за 15 хвилин дізналися більше тактики, аніж за попередні 3 місяці. Ту ідею, яку він нам дав за 15 хвилин, ми її підтримуємо. Одразу вже зрозуміло, що по душі цей футбол, його стиль футболу. І я можу сказати, що за 15 хвилин ми вже розуміли більше, ніж до цього ми 3 місяці тренувалися. А Єфим зазначив, що нарешті вони зможуть грати в той футбол, який їм подобається. Всі хлопці дуже раді та насамперед щасливі від того, що ми будемо мати змогу грати у той футбол, який нам подобається. Єдиний, хто виразив співчуття по втраті голландця, став Єгор Назаріна, якому вдалося перезапустити кар'єру під крилом Патріка і з яким вони були знайомі ще за часів гри за Зорю. Цей матч став не тільки першим для нового головного тренера гірників, а ще єдиним, який не транслювався на Росії. Чим знатно підірвав психологічний стан місцевих болівальників, реакціями яких в мережі я з вами сьогодні поділюсь. Матч ТВ реально нігде не покажет матч Барси, ну какой же смех. Немного не так не покажет матч Шахтера, с кем бы они там не играли. На политическом канале Матч ТВ и Матч Футбола видать не покажут Барса-Шахта. Недавно удивлялся, что на Камен-шоу обсудили все группы Евро, кроме группы Си. Или где там Украина, Англия, Италия, забыл уже. А давайте в очередной раз заклеймим гнилой Запад за то, что не смешивает спорт и политику. Но при этом опять не покажем по российскому ТВ матч Шахтера и сделаем вид, что никакой политики здесь нет.
Так, стоп. Матч ТВ и на других его каналах вовсе не покажут Барсу. Украина же не могла запретить показывать свои клубы у нас. Не, ну мало ли. Только хотел посмотреть, как дети Барсы в футбол играют. Жаль. Что-то поляки сегодня совсем слабо играют. Ля, где Бразилия и Шахтюра? Надеюсь, Барса сегодня уничтожит поляков. Обязан уничтожить натовскую команду. Барсовату катает молодыми из политкорректности. Жаль, польские шахтеры даже в Лигу Европы не выйдут. Да, сегодня зрада у кого-то. Шахтер Донецк – это команда из России, так как Донецк – это уже Россия. Так болеем за Шахтер против клуба, который вылетел из 4 Еврокубков за 2 сезона. В ТВ-трансляции пишут «Шахтар Донецк». А какой для этого Шахтара Донецк? Они 9 лет как позорно сбежали из этого города. Это город временно сбежал, но ничего, скоро он вернется. Мегазрелищный матч выдали Барса и Шахтер. Давненько такого веселья не видел. Респект украинцам за открытый и качественный футбол, лоб и звери. Как по мне, Шахтер выглядел достойно. Удачи горнякам. Шахтер без Бразила вообще не алло. До речі, знаєте, хто виявив бажання повернутися грати в Росію? Кращий бомбардир в історії Шахтаря Луїс Адріано. Ось пряма цитата. «Коли закінчиться мій контракт з Інтернаціоналем, я буду радий повернутися грати в Росію. Країна, яка мені дуже подобається і де у мене багато друзів. Я б дійсно хотів знову зіграти там. Взагалі-то я хочу пограти ще 4 роки на високому рівні. І я б зробив це, якби у мене була можливість знову зіграти в Росії. Одного разу я приїду в Москву і це буде одне задоволення», — сказав інтерв'ю бразилець. Зараз нападнику 36 років, 3 з яких він провів в Росії, а 9 в Україні. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.